Так, можу вам показати свою рушницю, власну, яку я купив, судячи, можна подивитися за дозволом, 23.05.2020 року, майже рівно 2 роки тому назад. Це помпова рушниця, гладкоствольна, в принципі, не сама дешева. Так черкасець Олег Бурячок розповідає про свою рушницю, яку придбав 2 роки тому. Чоловік цікавиться військовою справою та історією. Купити зброю планував давно, аби відточувати навички володіння нею. Я його використовую для практичної так званої стрільби. Є такий варіант, це коли я виїжджаю, тренуюсь для себе. Ця зброя, яка купується ось такого типу, це вона в принципі вважається мисливська. Бо самозахист потім дуже важко в суді доводити, що саме це був самозахист. Черкасці активно почали купувати зброю з 24 лютого, розповідає продавчиня Ірина Озеран. Підвищений попит на рушниці тривав більше 2 місяців і спав тільки в травні. Набагато збільшилося бажання зброю купувати в зв'язку з війною. Якщо брати в якомусь процентному відношенні, то процентів так на 60-70 кожна людина хоче придбати собі для захисту якусь зброю, щоб була вдома. Не думаю, що з нею можна піти на війну, але щоб вдома стояла, то дуже багато бажаючих. Які види зброї доступні українцям зараз? Без жодних дозволів можна придбати пневматичні пістолети та револьвери під патрон Флобера. Фактично ці предмети зброєю не вважаються, тому їх може придбати будь-який громадянин, який досяг 18-річного віку. Далі травматичні пістолети – це револьвери, які стріляють гумовими кулями. Їх придбати можуть лише певні категорії громадян. Це працівники суду, журналісти, військовослужбовці. Ті особи, які під жодну з цих категорій не підпадають, можуть придбати мисливську рушницю. Це єдина вогнепальна зброя, доступна українцям. З початку повномасштабного вторгнення Росії до Кримінального кодексу України внесли зміни, які передбачають використання людиною своєї мисливської зброї для самозахисту і відсічі агресора, пояснює юристка Людмила Бурдунос. Ми говоримо, під час війни спрощена процедура, набагато менше потрібно зібрати документів для отримання дозволу на те, щоб людина мала право використовувати саме мисливську зброю. Проект закону 5708, за який депутати проголосували 23 лютого, передбачає володіння цивільними короткоствольної вогнепальної зброї. Цивільна людина зможе мати вогнепальну зброю, ту, яку вона не може мати сьогодні, і використовувати її для самозахисту. Людина обов'язково має пройти медкомісію, пройти нарколога, пройти психіатра. Залишаться й умови зберігання зброї, без яких і нині дорога в спеціалізований магазин зачинена, говорить продавчиня Ірина Озеран. Потрібно для любої зброї зберігання умов зберігання. Це потрібний сейф вдома, щоб був обов'язково. Без цього вам не дадуть дозволу в дозвільній системі. Цей закон покликаний не просто розширити права громадян щодо використання вогнепальної зброї, а й створити надійну систему її реєстрації, пояснює юристка. Так обіг цивільної вогнепальної зброї лібералізують і водночас посилять відповідальність за її незаконне використання. Та на думку власника помпової рушниці Олега Бурячка, цей закон все ж не стане вирішальним для громадян в питанні самозахисту. Закон про саме володіння і купівлю зброї – це не саме головне, як на мене. Головне, що в нас було прописано в законодавстві право користування зброї будь-якої для самозахисту. Нас зовсім ніяк не регламентовано. Вікторія Будовіцька, Олег Кураш, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.